Нимо Ольгу Стефанишину, народну депутатку фракції «Голосу об'єднання «Справедливість» до нашої розмови. Пані Олю, добрий день. От буквально добрий дуже день. Коротко, бо у нас не дуже багато часу. Чи проголосуєте ви за бюджет? Бо на цьому тижні, до речі, маєте ви вже взятися за цей процес при тих цифрах і показниках, які от є принаймні зараз, бо кажуть покращення в сфері. Я особисто не підтримую бюджет, в якому не буде достатньо закладено коштів на медицину. А ви правильно, звичайно, говорите, що бюджет збільшився, але він все одно не збільшився радикально. А в законі України сьогодні записано, що бюджет на медицину, на програму медичних гарантій має складати мінімум 5% від ВВП. Сьогодні, якщо ми порахуємо всі цифри, їх всього лише 2,9. Тому нам ще потрібно близько 100 мільярдів гривень додати до медичного бюджету для того, щоб ця система хоч якось почала працювати і наближатися до рівня той ж Польщі, наприклад, в якій сьогодні 5,9% від ВВП закладається на медицину. Тому ми подавали від комітету свої поправки. Я минулого тижня ходила на робочу групу бюджетного комітету. І збираюся і далі працювати в першу чергу з бюджетним комітетом для того, щоб наші поправки хоч якимось чином були враховані. В середу проект бюджету вже має зайти на голосування в парламент. Ну і там ми вже побачимо цифри. Будемо стежити. Пані Олю, я дякую дуже, що ви доєдналися. Ольга Стефанишина, народна депутатка фракції «Голосу об'єднання «Справедливість». Просто категорично.